Было очевидно, что в 2024 году Украина победит. Прогноз. Чи збудеться він, чи не збудеться він? Шокуючі передбачення, скандальні заголовки, ворожка, екстрасенси і астрологи заполонили інфопростір України. Працівники цієї індустрії збирають сотні тисяч або навіть мільйони переглядів на різних платформах. А в коментарях люди максимально прихильні до таких передбачень і сприймають їх серйозніше за рішення влади. Це в руках вищих сил, але ми можемо їх допроситися. Власне, цілих 43% українців довіряють езотерикам. Це дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. За результатами 35% схильні до астрології, 25% вірять в екстрасенсорні здібності мольфарів і ворожок, та 15% людей схильні довіряти тарологам. Люди, які, допустим, вважають, що вони як-то, ну, є у них така здібність там предвидеть. Ви знаєте, іноді дуже совпадає. Ні, не вірю ні в астрологію, ні в екстрасенсів, ні тим більше в таро. У мене вищий фізичне образование, я вірю в науку. Опитування показують, здебільшого схильні до віри в езотерику жінки – це 49% проти 36% у чоловіків, а ще в цій категорії – пенсіонери. Людина, котра не може, їй важко робити висновки, їй важко брати на себе відповідальність. І така людина буде шукати когось, хто її проведе. Як добре, якщо вони знайшли людину, котра може їм екологічно пояснити. Опитування і своє ставлення до результатів коментує нам тарологиня, її з багаторічним досвідом Катерина каже, якщо людина має серйозні проблеми, їй не варто розраховувати, що хтось за неї їх розв'яже. А тарологам, екстрасенсам і мольфарам не варто давати даремних надій. Це, додає, негативно впливає і на репутацію фахівців, і має погані наслідки для суспільства. Зокрема, обговорення маніпулятивних тем на кшталт «коли найближчий обстріл» або «коли перемога». Навіщо роздувати паніку або робити те, що людина була не зосереджена і не дбала про свою безпеку? І на інформаційному фронті дуже багато цих вбросів. І ПСО, і провокаторів. Окрім інформаційної маніпуляції, є і безпосередня небезпека натрапити на шахраїв. Про це кажуть в поліції. Як приклад, згадують жінку, яка на вокзалі ворожила за гроші довірливим громадянам. Зокрема, під її вплив потрапив навіть військовий. Правоохоронці встановили особу жінки. Це 40-річна містянка. Відносно неї складено протокол. За ворожіння в громадських місцях передбачена адмінвідповідальність, може загрожувати штраф. Поліція застерігає, що зумисники можуть відходити на вулиці під приводом поворожити чи зняти порчу. Потім ці люди, як приклад, можуть зайти до помешкання потерпілого, побачити місце схову грошових коштів та заволодіти ними. Тому поліція просить людей бути обачними. Психологи ж кажуть, нездорова залежність від консультації езотериків – це показник високої тривожності і невміння розв'язувати проблеми самотужки. Люди, які хочуть на щось спиратися, в них нібито, знаєте, алергія на невизначеність. Як воно буде? Мені треба знати. Ну, контролювати реальність – це все рівно, що контролювати погоду. А вони намагаються. Да? Тобто вони намагаються мати завірення, що майбутнє буде отаким. Але, ну, воно ж не передбачуване. Головне, кажуть експерти, в пошуках порад та майбутнього не нашкодити собі. Марко Ручка, Денис Ілисавенко, новини 11 каналу.